І я переконаний, що кожна родина хоче на Новий рік подарувати щось і принести з міської ярмарки, яка буде відбуватися на Софіївській площі. Я б рекомендував і просив би міську владу підтримати рішення і центральну владу не закривати на повний локдаун і не скасовувати рішення про відкриття ярмарки. Це можна допустити роботою такої ярмарки і будь-якого закладу громадського харчування або будь-якого іншої організації шляхом контролю за діяльністю і дотриманням правил соціальної дистанції, дотриманням правил носіння маски, а також інших якихось дезінфекційних дій, які не дадуть можливість поширюватись коронавірусу. Але люди мають працювати, люди мають заробляти кошти і бути переконаними, що держава про них піклується. Якщо держава не допомагає дотаціями місту або киянам, або будь-яким підприємцям, то, відповідно, не можна їх на повний локдаун закривати. Це буде нонсенс, коли держава сама вбиває свій же ж власний малий і середній бізнес. Де в Києві туризм, малий і середній бізнес у вигляді продажу, надання послуг, а також реалізації товарів в місті, є одним із основоположних, який надає можливість, дає можливість працювати десяткам тисяч киян. Я все ж таки схильний до того, що до Нового року кияни і центральний орган влади повинен з інститутом епідеміології, який на сьогодні один із основних розробників можливого проєкту розміщення або тимчасових госпіталів мобільних, або надасть можливість укомплектувати інші медичні заклади чи державні підприємства, санаторії, де можна розмістити людей спільно із міською адміністрацією, з департаментом охорони здоров'я, з Національною службою охорони здоров'я. Розроблять, вже почнуть розроблювати проекти документів щодо можливого розміщення і збільшення кількості пацієнтів для того, щоб після Нового року, навіть якщо ми зробимо тимчасовий карантин у вигляді обмеження проведення якихось заходів на Різдво або після новорічних свят, все ж таки, щоб у нас кількість інфікованих людей пішла на зменшення, але місто і центральні органи влади щось почали для цього робити. Почули вашу думку.